Поговоримо з прокурором Львівської обласної прокуратури. І з нами на скайп зв'язку вже є Дмитро Петльований. Пане Дмитре, слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про судове засідання? Я впевнена, ви стежили. Поділіться своїми думками. Я не стежив, я приймав участь безпосередньо в цьому засіданні. Засідання відбулося, запобіжний захід був обраний. Відповідно, було задоволено в повному обсязі клопотання слідчого погоджене зі мною, як з прокурором групи прокурорів в вказаному кримінальному провадженні. Слідчий суддя, дослідивши, вислухавши позицію учасників, як сторони обвинувачення, так і сторони захисту, прийняв рішення про те, що таке клопотання було обґрунтоване, відповідно було обґрунтоване повідомлення про підозру та ризики, які стали підставою для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. От ви згадали про цей запобіжний захід, він, на вашу думку, є справедливим, так? В такому випадку, це, на мою думку, це єдиний можливий і справедливий запобіжний захід, який був застосований судом. Чи відбуватиме покарання у Львові чи у Дніпрі 18-річний хлопчина? Місце утримання підозрюваного на період досудового розслідування я не можу розголошувати на даний час. Воно зазначено в ухвалі слідчого судді, в принципі. Тобто, це є, і хочу звернути увагу на те, що це є запобіжний захід. Це не є призначене покарання. От цікаво, що буде, коли спливе цей 60-денний термін. Що далі? Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає можливість продовження запобіжного заходу за 5 днів до спливу попередньо обраного. Відтак, в залежності від обставин, такий запобіжний захід може бути продовжений, змінений або скасований. Як на мене, на даний час зарано забігати настільки наперед. Кажу, повторюся, КПК передбачає можливість продовження такого запобіжного заходу і, відповідно, в залежності від обставин досудового розслідування. Розкажіть, будь ласка, більше про підозрюваного. Хто він є? Всі анкетні дані підозрюваного були, ті, які можна було озвучувати, були озвучені в ході судового розгляду, тому, відповідно, 18-річний хлопець, мешканець міста Дніпро. Угу. А все інше, що може люди дізнатися, дізнаються зі засобів масової інформації, оскільки вони комунікували безпосередньо і були в суді також. Скажіть, що, будь ласка, чи є, окрім цього хлопчини, ще підозрювані у цій справі? На даний час повідомлення про підозру вручено тільки Зінченку В'ячеславу Федоровичу. Версії про причетність інших учасників перевіряються, відпрацьовуються. Якщо буде отримана така інформація, відповідно будуть вживатися заходи згідно вимог чинного законодавства. Чи маєте ви ще додати, оце так наостанок, якусь додаткову інформацію, чи все, що можна було сказати, все, що можна було озвучити, вже озвучено? На даний час все, що можна було озвучити, вже озвучено. Тому поки що додати нічого не можу.